сенатори таки проголосували, ухвалили процедурне рішення про розгляд по суті питання щодо подальшого розгляду законопроекту і підтримки законопроекту про виділення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Отже, фінансова, оборонна допомога Україні уже, що називається, на столі тепер у всіх конгресменів. І Нижня палата, Палата представників має, по суті, це питання розглянути. Вчора знайшлося достатньо кількості голосів сенаторів, аби ухвалити це процедурне рішення. 60 голосів сенаторів знайшлося, в тому числі 17 республіканців проголосували за це. Цей законопроект передбачає виділення 61 мільярда доларів для України, також 14 для Ізраїлю і майже 5 мільярдів доларів для підтримки партнерів Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема мова про Тайвань. Іде дебати вчора були знову ж таки гарячі, але вже скажімо так, не з першої спроби, але вдалося це питання дотиснути, знайти необхідну кількість голосів серед сенаторів і ухвалили це рішення. Сьогодні, власне, вже по суті мають розглядати це питання о 19-й годині за київським часом. Правки і фінальне голосування згодом буде. Також у Сполучених Штатах перебуває канцлер Німеччини Олаф Шольц, який збирається зустрітися з конгресменами і теж їх переконати, навести аргументи, чому Сполучені Штати мають підтримати Україну. Зараз Німеччина фактично тягне на собі дуже багато питань оборонної підтримки України, але ясно, що тут і надірватися можна. У Сполучених Штатів значно більші можливості. Послухаємо короткий коментар Чака Шумера. Це якраз представник більшості у Сенаті. Він з боку республіканців сенатор, однак якраз з боку демократів, перепрошую, сенатор. Однак якраз демократи і мають у Сенаті зараз більшість. І вдалося, бачимо, домовитися зі значною кількістю республіканців, аби спільно проголосувати рішення щодо розгляду питання про підтримку Україні. Якраз пряма мова Чака Шумера далі. Це хороший перший крок. Цей законопроєкт має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги невинним цивільним у Газі та для Тайваню. Отже, перший крок, але надзвичайно важливий. І будемо вірити, що крига з кресла зрушилася і далі вже зможуть американські конгресмени прийняти спільне рішення, абсолютно важливе і для безпекових інтересів Сполучених Штатів. Є ще в нас декілька великих тем. І найбільша тема сьогоднішнього дня – це, звичайно, що відставка генерала Залужного. Ця тема і не втиснеш у кілька хвилин. Звичайно, ми далі детально якраз рішення президента України, Верховного Головнокомандувача, замінити Головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного на посаді іншим генералом Сирським. Будемо детально сьогодні обговорювати і далі в нашому ефірі, впродовж наступних ефірних годин. Є дуже багато реакцій, дуже багато коментарів, міркувань, критики. І, власне, про цю велику тему далі спілкуємося в нашому ефірі із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Хотілося б почати, власне, коротко із того, що у нас в Сенаті, в Конгресі відбулося, бо коли ми перейдемо до Залужного, то боюсь, що просто це буде безкінечна історія абсолютно. Тому, власне, що ми вчора побачили, чи справді це настільки рішення доленосне, скажімо так, яке запускає процес, і далі треба вірити, що він буде незворотній, і нас чекає попереду позитивне рішення щодо підтримки України з боку американських партнерів. Якщо коротко, то так. А тепер по суті. Тому що дійсно треба, аби глядач зрозумів, що ж, власне, вчора відбулося. Ви дуже, Андрію, все чітко розклали. Я, з вашого дозволу, ще раз поточню, тому що це треба розуміти. Верхня палата, фактично, якщо говорити уже мовою українського парламенту, включила до регламенту це питання. І вони дійсно почали його дебатувати, і за правилами роботи Сенату у них є 30 годин для того, щоб це питання обговорити і винести рішення по суті. Тобто їм треба буде направду впродовж 30 годин від моменту ухвалення процедурного рішення ухвалити рішення по суті. Тобто або його направити в Нижню палату, або знову там вносити якийсь новий законопроект. І я не виключаю такого варіанту, що, до прикладу, може бути ще один законопроект про допомогу Україні. Такі версії принаймні гуляють. Вони є. Після того дійсно важливо буде розуміти нам позицію, а що ж, як же себе поведе ставленик Трампа
Майк Джонсон, очільник Палати представників Нижньої палати щодо цього документу. І вчора він зробив відповідний коментар, і він доволі стримано, і, скажу так, я розглядаю як оптимістичний посил, сказав, що ми цей документ вивчимо, він не озвучив те, що його будуть відкидати. Наразі республіканці потрапили в певну пастку. Бо якщо раніше вони говорили, ми не можемо там голосувати ніякі питання, які стосуються там комусь якоїсь допомоги без міграційної реформи, тепер це розділили. Врешті-решт, це дуже хороша історія. Мені, наприклад, хотілося, щоб це питання було розділено вже з самого початку, бо ця зв'язка вона була дуже для нас неприваблива. І є один такий цікавий момент: ці законопроекти розглядаються як законопроекти про національну безпеку Сполучених Штатів Америки. І в США йде дискусія, зокрема, серед сенаторів і всіх конгресменів, маю на увазі Палати представників, там ситуація трішки складніша, хоча вона і в верхній палаті не надто проста. Але, друзі, справа в тому, що в порівнянні з голосуванням позавчорашнім, що стосувалося об'єднаного законопроекту, то 9 республіканців змінили свою думку. Це немало. І я не виключаю, в Сенаті маю на увазі, я не виключаю, що іще може якась кількість доєднатися і підтримати цей документ. А в Конгресі, звісно, там, перепрошую, в Нижній палаті, там дещо ширша дискусія, тому що і конгресменів, представників, Палати представників, їх набагато більше по чисельному складу. Ну і, звісно, радикально налаштованих, але я думаю, що це питання вирішиться позитивно, тому що Джонсон не відповів категоричною відмовою щодо цього документу. Бо нині можуть поставити в вину республіканцям те, що вони не дбають про національну безпеку. А національна безпека США – це не про територію США, не лише про територію США, а це і про те, наскільки успішними будуть їхні військові дії, мається на увазі Близький Схід, в тому числі дуже важлива історія з індійсько-тихоокеанським регіоном, про що ви слушно зауважили, тому що ситуація на Корейському півострові, взагалі в цьому регіоні, дуже непроста. Кім Чен Ін, проводячи постійно пуски балістичних ракет, напружує там обстановку, і він готується до війни. Це вже його прямі заяви. Зараз безвідносно до того, наскільки вони можуть бути там широкими чи вузькими, ці дії. Але це також чутливе питання для республіканців в тому числі. І тут же ж і Україна. Тому я думаю, що шанси отримати результативне голосування сьогодні, пізно ввечері, і вже потім в найближчі дні у Палаті представників у нас дуже високі.